Перед відкриттям амбулаторії чиновники на місце згорілого приміщення колишнього терцентру в селі Біле поклали вінки та квіти. В сусідньому селі Миляч на них вже очікував натовп людей, і не лише з цього села, адже медичний заклад буде обслуговувати пацієнтів ще з 6 навколишніх сіл. Амбулаторію звели в рекордні строки, будівництво розпочалося в серпні цього року. На соціально важливий об'єкт з резервного фонду державного бюджету України було виділено майже 3 мільйони гривень. Заклад належить до нового типу амбулаторій, які лише з'являються в Україні і відповідає усім сучасним вимогам. Ми не могли побудувати без, знову ж таки, впливу уряду, де було прийнято рішення про забезпечення системи в одного виконавця. Тобто, якби ми проводили термін, тендер, це 45 днів, потім ще 10 днів, і це б якраз би було тих 2 місяці, яких нам не вистачало. А ми, зустрічаючись з людьми, обіцяли людям, що не мене і 3 місяці, як ми відбудуємо всі ці об'єкти. В амбулаторії вже є сучасне лабораторне обладнання. Крім цього, обласні обранці вирішили закупити ліки в заклад. Вирішили забезпечити амбулаторію, адже що ж це за медичний заклад без лікувальних засобів, всіма необхідними медикаментами на суму 50 тисяч гривень. Знаходяться в амбулаторії стомат та фізкабінети, а також палата денного стаціонару на 6 ліжкомість. Обслуговуватимуть майже 4 тисячі мешканців навколишніх сіл, 15 медпрацівників. З них 4 лікарів. До того ж, тут створено пост надання невідкладної медичної допомоги. А наступним подарунком, на який тут чекають, має стати автомобіль швидкої допомоги. Олександр Туз, Юрій Кобів, новини Рівного.